Мене звати Галина Гук. Я лікар-психіатр і психолог з міста Запоріжжя. Життя у нас єдине, і це вже не нуль. І та прожита частина життя, і саме воно є найвищою цінністю. І якщо воно у вас є, і якщо воно збережене, то ви точно не з нулем, ви вже в плюсі. Мені хочеться, і я буду про це нагадувати багато разів, життя – це найвища цінність. Тому якщо воно у вас є, то далі від цього вже і відштовхуємося. Крім того, у нас у всіх є життєвий досвід. Досвід подолання певних стресових подій, певних негараздів. Я далека від думки, що в середньостатистичної маси людей не було якихось життєвих негараздів і криз. Так, звичайно, ми не можемо їх порівнювати із масштабами війни. Не забуваємо, що в Україні все почалося набагато раніше, з 2014 року. І для деяких людей це вже не перший досвід тікати від війни, ховатися і шукати безпечне місце і, знову ж таки, перебудовувати життя. В таких умовах потрібно в першу чергу дійсно усвідомити, що ви у відносній безпеці, знайти цю безпеку. І вже від цього відштовхуючись, розуміти, що ви, у вас є. І з тим багажем, життєвим досвідом, який наявний, плюс у нас є таке багатство і такий скарб, як соціальні контакти. Ми соціальні істоти. Не соромно просити про підтримку. Ми усвідомлюємо, що перша фаза шоку, коли от якраз жах і здається, що все зруйноване, і всі плани, і всі намагання, і всі здобутки, які у вас до того були, як матеріальні, так і внутрішні якісь напрацювання. Якщо все це моментально знецінити, притрусити попілом, то далі рухатися неможливо. Тому після стадії шоку, заземлившись у безпечному місці, потрібно відновлюватися, спираючись на ті ресурси, які ви маєте, пригадувати, що є внутрішні ресурси, як вони працювали до того раніше і що вам вдавалося, завдяки яким вашим якостям. І залучати, не соромитися, просити про допомогу, коли це потрібно. Якщо самостійно не виходить цього зробити, потрібно звертатися до фахівців. Благо, у нас є достатньо фахівців, достатньо ініціатив, гарячих ліній, окремих проєктів, які досить добре зараз спеціалізовані і спеціально підготовлені для того, щоб працювати в екстремальних умовах, в умовах таких от кризових, психотравмуючих подій. Тому в більшості випадків це безпечно. І це досить логічно, це нормально шукати цієї підтримки, спиратися на неї. І коли буде більше внутрішнього ресурсу, потрошку рухатися далі. Питання війни вижилого або війни того, хто в безпеці, воно так широко ще не розкривалося для нас. Всі фахівці, всі дослідники, науковці і психологи, психотерапевти з інших країн, там, де є бойовий досвід, вони зважають на те, що кожен військовий досвід, він є все одно унікальним. В цьому питанні важливо розуміти, що вина з'являється не тільки у тих, хто стояв поруч з тим, хто тільки що на твоїх очах помер. Те, що ти дійсно розумієш, що зараз ти в безпеці, а не в підвалі Маріупольського театру, або що у тебе не бринять шибки, а в сусіда повилітали, або прилетіло в будинок, або що ти зібрав тривожну валізку, пішов своїми ногами на евакуаційний транспорт, сів і виїхав, або сів у свою автівку, знайшов сили, ресурси і убезпечив себе і своїх близьких по можливості. Знову ж таки, повертаюся, обіцяла повторювати, життя – це найвища цінність. І це абсолютно природньо для людини тікати від того, що створює загрозу цьому життю. Це наш інстинкт самозбереження. Тому мені дуже незрозуміло, звідки береться у людини
цей феномен страху вижилого. Я думаю, що цю прогалину я якось теоретично запомню, а практично скажу всім ще раз. Ви не винні, що рухаєтеся в напрямку безпеки. Навпаки, я дякую вам за це. Це від здорового глузду, це від здорового бажання убезпечити себе, особливо дітей. Але насправді, давайте будемо чесні, дорослі люди теж мають право на життя. І дуже дорослі люди теж мають право на життя. Інколи людям в таких подіях шокових важко самим зорієнтуватися, як себе переконати. Є якась логіка, да? Є те, що, можливо, всі знають, але воно якось в голові і в душі не влягається, не вкладається. Я зараз ці критерії перелічу. По-перше, навіть якщо не всі ваші близькі зараз в безпеці, а хтось залишається в небезпеці, їм однозначно набагато спокійніше переносити всі негаразди, знаючи, що улюблені близькі люди, хоча б якась частина родини є убезпеченою. По-друге, фінансове навантаження, гуманітарне навантаження на ті міста, які зараз зазнають найбільших обстрілів, найбільших уражень через військові дії, окупацію тощо. Ресурси обмежені, поставки обмежені. Це просто логістично складно, навіть не в плані коштів. І те, що ви не вичерпуєте ці ресурси для тих людей, які залишаються. А тут треба сказати, що нема ніякої провини також, або слабкості, або суперсили у тих людей, які все ж таки залишаються з різних причин. Тому що не хочуть залишати дім, тому що виконують свою роботу, підтримуючи інфраструктуру міста, або просто вважають, що це їхній моральний принцип, і вони не хочуть покидати свою землю. Плюс наші військові, яких теж треба якимось чином забезпечувати. І ці люди включені, так, це теж один із аспектів підтримки внутрішньої інфраструктури. Тобто якась частина людей все ж таки залишається, і це теж окей, це нормально, це їхнє рішення. Просто не повинно бути ніяких контратак. Ми зараз всі єдине ціле, навіть якщо розкидані по світу. По-третє, нашим військовим легше працювати. Це полегшує їхню місію, тому що там, де є живий щит з людей, беззахисних людей, там у наших збройних сил, у наших військових зв'язані руки. І це є живим людським щитом для окупантів і для ворога. Ну і моральні критерії, направду, дуже багато спірностей, дуже багато спірних думок з цього приводу. Але скільки я тепла, і скільки усмішок, і скільки бажання все ж таки працювати до перемоги від наших військових зустрічаю, які теж хотять, щоб мирне населення було у безпеці. Вони хочуть бачити не зажахані очі дітей, а усмішки. Вони хочуть бачити, що діти на майданчиках, що вони мають змогу ходити в дитячий садочок, в школу, їсти морозиво на вулиці. Це нормально. До того ж, це можуть бути родини наших військових, які зараз можуть бути убезпечені. І це теж додає їм сили, наснаги і можливості, енергії вести ефективні бої – це фактор моральної стабілізації і підняття бойового духу. Тому знецінювати наших людей і знецінювати або списувати їх як неефективних, або як зрадників, або як тих, хто не робить соціальний внесок, не треба. Коли ми стабільні і убезпечені, ми можемо думати вже не на тваринному рівні лише про свої базові потреби, а можемо і бути ефективними дистанційно. Ми можемо працювати, я знаю дуже багато людей, які ведуть свій бізнес або є працевлаштовані в Україні, продовжують сплачувати податки, наповнюючи наш бюджет, допомагаючи армії, сплачуючи волонтерські внески, саме завдяки тому, що вони зараз у безпечному місці, і у них є така можливість. Перша стадія – це, звісно, шок. І вона не триває довго. Це напруження всього організму, спрямоване саме на убезпечення життя.
В цьому стані відключаються по можливості емоції. Або приглушуються емоції, тому що вони можуть мати руйнівну силу і дезорганізовувати дуже сильну людину, і тоді вона не виживе. Відключається оцей, або приглушується біль, втрат, жаху того, що людина перебувала свідком якихось катастрофічних подій. Хтось замерзає, завмирає, це фріз-реакція, хтось гіперактивним стає, начебто таким суперзібраним, супергероєм трошечки, логічним, структурованим, швидко орієнтується. Хтось може панікувати і бути дезорганізованим, але теж з великим викидом енергії. Це працює мимо волі від нашого бажання. Ми не обираємо такий тип реакції. Наша природа і наші давні там мозкові структури, відповідальні за це, вони самі прораховують алгоритм з урахуванням того, який тип нервової системи людина має, який досвід, які навички, і на що вистачить ресурсів в плані на просто фізіологічного стану організму. І після того, як цей шок попускає, кожна людина починає себе усвідомлювати, але все ж таки вона ще трошечки якби приглушена і відключена. Люди багато говорять про те, що вони деякий час живуть, не відчуваючи себе. А далі все ж таки потрібно з'єднатися, зібратися своїми різними деталями, своїми шматочками логічним, душевним, емоційним. І тоді починається запитання, от як мені далі жити, що мені далі робити, на що я маю право, на що я не маю права. І тут у кожного вже свої категорії, більш тонкі, от, більш тонко морально виважені. Тому, повертаючись до питання, що нормально, нормально все, окрім двох типів реакцій. Перше, робити вигляд, що абсолютно нічого не сталося і все клас, бо це або все ж таки ще глибока дисоціація, яка не пов'язана з реальним усвідомленням ситуації, або це інфантилізм і просто аморальна поведінка, да, якби це засудливо не звучало. В другому випадку ненормально, знову ж таки, постійно горювати, все собі забороняти і жити в режимі відкладеного життя, бути заручником собі і оточуючим. Бо, як правило, якщо я обираю, що я зараз монах, аскет, мені нічого не можна, я не живу, я от замерз, як криль перед удавом, і поживу потім після перемоги. Так теж не можна і транслювати, і накладати таке світобачення на всіх оточуючих, на всіх українців теж не варто. Смак до життя, саме воля до життя, бажання жити, відчувати, святкувати, усміхатися. Саме це є рушійною силою. І це розвиток, це про розвиток, це про логічні рішення, це про еволюцію в цілому. І зараз нам це дуже потрібно. Не потрібно нам просто сидіти і оплакувати кістки, тому що так далі нічого не буде. Нашим військовим не буде куди повертатися. Вони хочуть повертатися в Україну. Квітучу, наскільки це можливо, ми мусимо це підтримувати. А для того, щоб підтримувати в глобальному напрямку, потрібно починати підтримувати себе. Якщо енергії трошечки більше і ви здатні підтримувати ваших близьких, дітей, родичів, батьків, і віддавати трохи більше, і наповнювати позитивними емоціями трохи більше, це теж дуже важливо. Тому якщо ми говоримо про повноцінне життя, про повноцінне функціонування на рівні одної людини, це так само транслюється на рівень держави, нашого суспільства і рівень його психічного здоров'я в тому числі. Тому його відновлювати потрібно і рівень нормального життя, умовно нормального життя теж потрібно. Згадаємо минулий досвід, минулі війни, там були і концерти,
і польові якісь розваги, і клуби офіцерські, де вони ходили танцювати, і для населення так само щось функціонувало. Якось люди мають мати ці ресурси для того, щоб наповнюватися ними, для того, щоб підтримувати свою ефективність не на рівні інфузорії туфельки, а більш-менш повноцінно, наскільки це можливо. Навіть із травмами, навіть із переживаннями, навіть якщо це нестабільно, але кожні можливості радіти обов'язково йдіть на зустріч і ідіть від почуття провини за те, що ви це відчуваєте всередині. Питання то, як про це говорити, залежить знову ж таки від обставин. Є сім'ї, в яких хтось загинув або пропав безвісти. Є сім'ї, які чекають військовослужбовців своїх рідних, близьких із фронту. Є ті, хто постраждали безпосередньо. І, звісно ж, потрібно бути обережними у висловлюваннях і стежити за інформаційною гігієною людей для того, щоб інформаційне поле, яке зараз працює на те, щоб в першу чергу, звісно ж, привернути увагу світову, суспільну до тих жахливих подій, які відбуваються зараз в Україні. Але та атмосфера жаху у нас за вікном. Якщо ми ще будемо пірнати постійно в інформаційне поле, це дуже некорисно для психіки. Це нагнітає, це враз підіймає рівень тривоги людей, які стикнулися уже безпосередньо на собі. Вони одразу починають проживати всі ці жахи війни наново. Тому бажано, мабуть, говорити і обговорювати в тому контексті, що так, ми в курсі, що війна відбувається. І те, що зараз там ми відносно там убезпечені або зараз тихо, не означає, що ми про це забули, ми знаємо, але дійсно потрібно вбудовувати якісь правила, щоб не було такого, що в квартирі постійно нон-стопом включено телебачення і оцей потік постійно у вуха лється, тому що це дуже некорисно для нервової системи, для психіки. Плюс на різні категорії населення це діє по-своєму. На літніх людей, які все це чують, і у них піднімається тиск, у них починаються ускладнення зі здоров'ям. На малих дітей, яким начебто кажуть, що нічого, все тихенько, там полетів літачок, це шум від мотоцикла або ще щось. А потім діти все одно стикаються із тією травмуючою інформацією, і вони залишаються з нею наодинці, тому що їм розповідали по-інакшому. Або якщо вони вже точно знають про це все на своєму досвіді або бачили на своїх очах, то ясно, що це додатково їх ще травмує більше. Тому виважений підхід, в кожній ситуації бажано консультуватися, існують такі спеціальні міні-тренінги. Раніше ж також проводилися для родин військовослужбовців або вимушено переселених осіб. Я думаю, що ці ініціативи поновляться і на основі нового досвіду будуть нові пропозиції, або можна навіть звертатися до якихось громадських організацій, психологічних асоціацій з тим, щоб проводилися такі для груп населення на місцях і з приводу інформаційної гігієни, і з приводу того, як вибудовувати комунікацію не травмуючи, не конфліктну місцевого населення, тої громади, яка стала новими жителями міст, переселившися тимчасово або на постійні вже, можливо, хтось прийняв рішення у основі. Тому спілкуватися потрібно, але без спеціальної якоїсь мети постійно пірнати в інформацію і в інформаційний вир про війну не корисно. Плюс час перегляду новин теж має значення. Починати ранок із перевірки
з одного боку може заспокоїти, з іншого боку може не заспокоїти. І потім яка буде ефективність ваша протягом дня? Одразу ж заряд бадьорості і готовності діяти у більшості людей буде заниженим. Перед сном цього не можна робити, тому що сон нам потрібен здоровий, а не тривожний, сталий. Він приноситиме відновлення, він приноситиме зібраність, рішучість, достатній рівень уваги, концентрації, прийняття рішень, які зараз можуть змінюватися. І потреба в нагальних рішеннях може виникати в кожного українця просто в одну секунду. Тому треба дбати про своє психічне здоров'я в тих умовах, що склалися. Мабуть, потрібно зважати на вікову групу, а також зважати на те, що собі думають і що планують батьки. Я зустрічала в своїй практиці з історії різних переселенців, що деякі діти, які виїжджали із Києва, коли там було досить тяжко, і вони пишаються тим, що діти наші нічого не зрозуміли, і для них це була як гра, як якась пригода. От зараз вони досить легко все це сприймають. Це можливо дійсно так, а можливо це той варіант відставленої реакції, коли дитячу психіку захистила дисоціація, але колись вона може, це як скринька Пандори, яка поки зачинена, там щось є, але коли в якийсь момент непередбачуваний вона відкриється, ніхто не знає. Плюс, ваші діти українці. Тут питання до батьків про їхню національну приналежність і свідомість. Це історія України, вона робиться і коїться просто зараз. І що відбувається, мабуть, на доступній мові, без, звичайно ж, якихось катастрофічних подробиць, але якоюсь зрозумілою мовою пояснювати, якщо для вас має значення обізнаність і взагалі свідомість дитини щодо цих подій. Без брехні, без якихось знайдених нових пояснень. Краще все ж таки по суті, тому що вони виростуть, вони прочитають підручники, вони дивитимуться новини, читатимуть. І крім того, що це та реальність, яка відбувається зараз, це ще й ваша взаємна довіра одне до одного. Діти дорослішають, у них формується власна думка. І якщо вона буде потім відрізнятися від того, як ви про це говорили, як ви підводили до цього, чи яку інформацію дали, це буде порушенням вже ваших внутрішніх відносин. І якщо питання національної приналежності не менш значущі для кожної людини дорослої і національної ідентичності, аніж родинної ролі там сина, доньки, чоловіка або ще когось. І воно актуалізується в певний час у людини, воно формується, ви на нього впливаєте. Якщо не впливаєте, воно все одно якось сформується. І там уже тоді, якщо це буде от конфліктувати із вашими порозуміннями, з донькою або сином, це в першу чергу не на користь вам, а взагалі то ну, ми вже відчули катастрофічні наслідки недбалого ставлення неприділення достатньої уваги національній ідентичності, її формуванню, її плеканню дбайливому. Тому певно, що треба робити висновки зараз, якраз це той час, коли ми мусимо на це зважати. В першу чергу, якщо ви виїжджаєте, нехай і не повним складом родини, все ж таки ваш зв'язок і те, з ким ви є зараз, це і є та сталість, та єдина сталість, яка незмінна. Ваші стосунки з дитиною, можливість тримати режим
першу чергу подбайте от просто на фізичному рівні. Тому що батьки теж в стані не ідеальному виїжджають. І я прекрасно розумію, що в процесі евакуації, в процесі облаштунку безпечного нового місця, пошуку ресурсів для життя подальшого, це забирає багато уваги і сил у дорослих, які опікуються дітьми. І це можуть бути не лише батьки безпосередньо, це можуть бути тітки, дяді, бабусі, просто друзі, родини. Треба зважати на те, що деякий період часу дитина, можливо, трошечки відчуватиме брак уваги. Не варто за це себе винуватити. Але все ж таки візьміть за правило, в першу чергу, дбати про її фізичне благополуччя. Щоб їй було тепло, щоб вона була сита, щоб їй було комфортно, щоб вона могла дотримуватися певного режиму, тому що дітки розвиваються, і їхній нервовій системі, і їхньому тілу потрібен режим. Це те, якраз перший рівень стабільності фізичного благополуччя, який вони будуть відчувати, який буде зменшувати рівень загального стресу для них. І це буде для них зрозуміло. Класно, якщо цей режим і ці правила в плані там гігієни, розпорядку, повсякденних активностей, певної відповідальності, яку дитина, можливо, має відповідальність за свої речі, там, за чистоту взуття або не знаю, наявність там складеного рюкзачка шкільного або ще щось. Це все теж має бути приблизно на тому ж рівні, якому було вдома. Можливо, з невеличкими там варіаціями або послабленнями з урахуванням того, що дитина в новій обстановці, вона може губитися. Плюс ритуали сімейні. Що було у вас і що вас об'єднувало? Що було вашими ознаками того, що ви команда, ви родина і у вас є якісь внутрішні такі фішечки, щось тепле, це якийсь там вид гри, це якась сімейна страва, прийом їжі, похід, не знаю, там, на піцу, якийсь улюблений фільм або передача, яку ви дивитеся разом, або книжка, яку ви читаєте перед сном. Все це треба пригадувати, відновлювати і намагатися включити для того, щоб це теж наповнювало стабільністю, звичним укладом, і це буде корисно не лише для дітей, а, звісно, що для дорослих теж. Розуміти про мовні бар'єри і про те, що успіхи в навчанні можуть відрізнятися, сказати, що я знаю, що ти стараєшся, робиш все залежне від себе зараз, я знаю, що тобі може бути нелегко, і з розумінням поставлюся до того, що у тебе не буде виходити так добре, можливо, як ти би хотів і як у тебе виходило раніше в українській школі. Але, в принципі, багато дітей залишаються дистанційно і в українській школі. Деякі батьки йдуть на те, щоб давати дітям подвоєне навантаження, тому що переживають і хочуть там повертатися, і ходять і в таку школу, яка доступна, можливо, за місцем проживання, і підключаються дистанційно. Тут мені б хотілося сказати, зважайте, будь ласка, на рівень спроможності і на рівень того, що адаптація на новому місці, новий колектив, новий клас – це вже виклик. І це вже підвищене навантаження. Хоч і кажуть, що діти швидше адаптуються, їм легше все дається, вони теж живі люди, вони теж втомлюються, вони теж перенапружуються. В першу чергу звертайте на емоційну складову, чи в дитині не має певних змін, як вона спить, чи з'являються якісь порушення. Бо якщо дитина була сильно травмована і в неї з'являються якісь форми регресу, тобто вона начебто поводиться як дитина меншого віку, так як вже їй не властиво було на сьогоднішній момент, або, не дай Боже, з'являються якісь там заїкання, якісь посмикування міміки обличчя, тривожний сон, або явища там поодинокого або систематичного енурезу, енкопрезу, чи ще якісь шкідливі звички, там пощіпування себе, перепирання пальчиками. Це може бути тілесним виявом реакції
психічного такого переживання стресу. І зважайте на це, дбайте, шукайте тоді допомогу і розвантажити свою дитину трохи. В першу чергу здоров'я фізичне, потім всі інші моменти адаптації, соціалізації. Хочеться також і дорослим, і діткам нагадати про те, що у нас формується, да, за життя, підтримуючи коло близьких людей, до яких ми не байдужі. І якщо ми дорослі знаємо, за кого ми переживаємо, і можемо скористатися так онлайн-технологіями і потелефонувати одне одному, якщо є можливість там вийти на відеозв'язок, або принаймні написати в месенджері і чекати на відповіді, видихнути з полегшенням, коли ви цю відповідь отримаєте від людини, то наші дітки, вони теж переживають за своїх друзів. Вони теж розуміють, що хтось може бути в якійсь загрозливій, небезпечній обстановці, а просто переживають за те, що в них немає зараз можливості бачитися, грати, ходити разом на одні гуртки, там, займатися в своїх там спортивних секціях і так далі. Тому, якщо ваша дитина сама справляється з технологіями, у неї є смартфони, вона спілкується з друзями, то це класно. Якщо вона ще більш раннього віку або не може дозвонитися, привіть інколи ініціативу, подбайте про те, що її це дійсно може турбувати і бути для неї цінним, знати, виходити на зв'язок. Спробуйте зв'язатися із батьками друзів вашої дитини. Спробуйте організувати їм невеличке там відео або аудіодзвінок, або обмінятися принаймні якимись там повідомленнями, знімками одне одного. Це теж дуже важливо і підкріплює рівень от функціонування, рівень радості, безпеки. І ми часто знецінюємо ці дитячі дружби, зв'язки, але це невід'ємна частина їхнього життя. Так само, як і в нашому дорослому, у них вже присутнє коло свого спілкування, і воно значуще. Тому пам'ятайте, будь ласка, і про це теж. В першу чергу, сенс уже є в тому, щоб жити. Якщо ваше життя збережно, ми повертаємося. Я обіцяла, буду повторювати. Це найвища цінність, навіть якщо зараз так не здається, тому що дуже сильно болить всередині і немає розуміння, як взагалі після цього жити. Для цього є спеціальна фахова допомога і підтримка. Не завжди це можливо зробити одразу. Не завжди люди взагалі мають розуміння того, що таке психологічна допомога, що таке психологічне відновлення, що таке психологія і чи це наука взагалі. Але повірте, це наука. І спеціально кваліфіковані фахівці у справах роботи із полоненими, з жертвами насильства різних форм, і свідків і жертв в якихось таких кризових психотравмуючих подій, вони зроблять це максимально дбайливо на будь-яких безпечних і прийнятних для вас умовах, підуть на контакт із повагою, і повірте, в цьому є великий сенс. Я мала ще з 15-го року велику залученість і маю на сьогоднішній день до теми війни. І в моєму житті був такий спеціалізований тренінг, і були зустрічі із людьми, які пережили полон, як військовими, так і цивільними. І всі супутні жахи, які його супроводжують. Так от, мушу вам сказати,
цей досвід, за нього я вдячна, мабуть, всій своїй фаховій діяльності найбільше, тому що це найбільший досвід, найбільший приклад психотравматичного зростання, коли люди, переносячи такі негаразди, вони потім показують, ну, приклад того, як людина не просто відновлюється, а як вона набирає ще більше сил, ресурсів, волі до життя, бажання бути корисними, бажання продовжувати життя, мати якусь вищу функцію. Тому насправді зараз здається, що більше не буде нічого і це неможливо. Але час минає, і якщо цей час використати, не просто дати йому сплинути, а якщо цей час поєднати із хорошою фаховою допомогою, підтримкою, то вам точно цей сенс відкриється, ви його для себе знайдете, і ви маєте право жити, щоб не відбувалося раніше. І мусите жити. Ми дуже цього хочемо. Перше, що потрібно робити для того, щоб наших шановних захисників підтримувати в їхньому рівні потім відновлення після стану військовослужбовця, який пов'язаний з бойовим стресом, це особливий стан психічний, який не властивий для цивільних, і із нього виходять дійсно тривалий час, і десь це може бути і в півтора, і в два рази довший період часу, аніж термін перебування на службі. Треба із розумінням ставитися до цього, треба про це знати, цікавитися. Знову ж таки, дуже багато спеціальних заходів, груп підтримки, а також більш едукаційних, так, освітніх заходів пропонується. Я думаю, що вони будуть, знову ж таки, з новими хвилями демобілізації для родин, для дружин, відкриті і доступні. Але вже є дуже багато рекомендацій в друкованому вигляді і в якихось відеоформатах записаних інтерв'ю. Це треба трошечки дізнаватися і розуміти, що навіщо ви хочете говорити про військовий досвід. От просто перш ніж говорити з людиною, яка звідти повернулася до вас в мир, вони вже побули на війні. Ви хочете на війну? То сходіть. Якщо вам дуже це не треба. Якщо є якась спеціальна мета, от просто скажіть собі, що ви хочете дізнатися. Це ваша цікавість, це має якийсь особливий сенс. Якщо людина чимось ділиться, вона ділиться в тому обсязі, який їй дозволяє її внутрішній стан, військова таємниця і ряд якихось умов. Якщо ви відчуваєте брак якоїсь інформації і щось не клеїться в комунікації, в поведінці і так далі, можете просто про це говорити і сказати, що я про тебе турбуюся, мені складно порозумітися, чому так відбувається, можливо, потрібен якийсь час. Ну, насправді, туди влізти в цю інформацію зовсім не обов'язково. Так само, як не обов'язково одразу зустрічати, обіймати і казати, ну що, у тебе вже ПТСР чи ще ні? Забуваємо це слово. Я нагадую, що є більше таке, як посттравматичне зростання, і воно дуже властиве нашим воїнам. Є певна статистика, звісно ж, про те, що є люди, які виходять із травмою, але це відставлена реакція. І у той проміжний період, який займає перехід від бойового стресу до цивільного такого звиклого стану, нам потрібно найбільш дбайливими бути. І от якраз тут треба інформаційна освіченість, розуміння того, як людина виходить, розуміння того, що вона виходить і ви її трошки не впізнаєте таким, яким або такою, яка були ці люди раніше, тому що це особливий психічний стан. І він закріпився, у нього є свої закони, там менше емоцій,
там їх практично немає, тому що вони б заважали робити свою роботу на місці і бути ефективними. І за один день, тільки переступивши кордон, там сіра і біла там зона, мирне і військове, це не переключається. На це потрібен час, інколи дуже довго. Довше навіть ніж той період, коли ви чекали свого захисника або захисницю із місця служби. І якщо конкретні поради, ніколи не кажіть, ти там вбивав, вбивала. Якщо людина сама про це говорить або якось це потрібно в контексті, є дуже класне формулювання – виконував бойові задачі. Стріляв, вбивав і все це інше. Будь ласка, ми знеособлюємо взагалі, там не про контакт людини-людини. Є фахівець, у нього є спеціальність, у нього є інструменти, якими він працює, і у нього є бойові цілі або бойові задачі. Не треба от, сентиментально, так як ви дивитеся бойовик чи ще щось, до цього підходити. Це якраз береже психіку і не завдає їй от таких от руйнівних нападів, так скажімо. Пам'ятайте про те, що людині може бути більше потрібно приватного простору. Бути в собі. Пам'ятайте про те, що навіть фізичний контакт дуже близький, такий, який ви звикли мати до того, може змінитися. Бажаніше все ж таки питати, підходити, особливо ззаду, особливо з тих боків, які добре не проглядаються і не відчуваються, різко ні в якому разі не потрібно. Перед тим, як ви хочете обійняти чи покласти руку, бажано попереджати. Навіть якщо це здається дивним, навіть якщо це ваш там чоловік, коханий, там брат, батько, неважливо. Будьте просто дбайливими до цього, тому що я нагадую, стан бойового стресу він особливий, там реакції особливі, вони більш різкі, вони більш категоричні і вони вже випрацьовані на рівні рефлексів. Їм потрібен час для того, щоб відключитися. І людині потрібна енергія і ресурс для того, щоб оволодіти і опанувати контролем над ними і поновити ті навички, які були властиві для цивільного існування. І, власне, якщо ви помічаєте, що людина погано спить, що їй складно дається комунікація цивільна або родинна, або професійна, якщо вона не може якось знайти себе, повернутися до попередньої роботи або щось змінити, не може насолоджуватися життям, знову ж таки, це нормально. Пропонувати відновні групи, індивідуальне консультування – це дуже помічне. І це про гігієну свого психічного здоров'я. Це не стигма. Знову ж таки, це так само, як ми йдемо до стоматолога, звертаємося, дбаємо про себе, одужуємо і йдемо далі. Питання екзистенційне, ставлення до життя навряд. Я думаю, що тут все досить категорично. Його цінність, вона тільки ствердиться. А от пріоритети, те, що людина собі ставить як цінність, да, от, мабуть, в цьому списку і в цьому ранжуванню можуть бути перестановки в кожного свої. Між матеріальними благами, між якимись здобутками, що вважається і рахується критерієм успішності, заможності, крутості. Війна, можливо, змінить, можливо, вона вже робить нас більш справжніми, більш щирими. І я думаю, що в більшості випадків ці зміни не краще. Тому що коли ти зустрічаєшся зі собою справжнім, багато людей до війни не мали такої можливості. У них були навішані різні ярлики, різні такі тавровані позначки. Мусиш, треба, так правильно.
це зараз вважається там сучасним, там популярним, прогресивним і так далі, і так далі. І ми часто от за цими ствердженнями, за цими тезами відходили взагалі від себе. Але війна, вона оголює нас справжніми такими, якими ми є. І якщо ви вже про себе щось дізналися, будь ласка, не відходьте від цього. От тоді, я думаю, що це буде головним здобутком і головним плюсом, якщо так можна сказати, який можна винести з цієї війни. Ну, якщо ми говоримо про ідеальну ситуацію, якщо режим Путіна впав, то, звісно, нам потрібно. Ці шори, вони не одвічні. І вони обов'язково впадуть. А як розплющити очі, тою ж зброєю, якою ці шори і були навішені, інформацією, адекватною інформацією. Це робиться зараз і це буде робитися обов'язково в подальшому. Люди мусять знати, що відбувалося, люди мусять знати справжню історію. Так, як переписувалася історія, так, як Германія пам'ятає, так, як Польща, яка зазнавала на своїй території, на своєму народі знущань під час Другої світової, і інші війни нас цьому вчили. Потрібно проводити паралелі з минулими уже прикладами, що це нацизм в чистому вигляді по відношенню до української нації зараз, що в нього всі ознаки, показувати, як на прикладах переписувати підручники, говорити в телебаченні, писати в газетах, журналах, в інтернеті, звісно ж, піднімати цю тему і зобов'язувати до несення якоїсь цієї репаративної участі. Хай це обтяження буде на росіянах ще довго, тільки так вони дійсно запам'ятають, що вони за це відповідальні. Тому що інформація і систематичний інформаційний вплив, ми бачимо, він працює. Якщо він працює в такому негативному контексті, ми бачимо, що це потужна зброя, її теж треба обов'язково використовувати. І дійсно подяка всім людям, які відкрито можуть про це говорити, які мають якийсь важіль в свою аудиторію, хай деколи невдячна ця аудиторія може бути, і навіть ворожа, вони йдуть, вони витримують і несуть це слово потрошку, але потрібно, щоб це і в системі освіти було, і в новому режимі, у нової влади це формувалося вже адекватне розуміння, і саме шляхом міжнародних документів, нанесення якихось репаративних обтяжень, якихось зобов'язань. Це буде підсилено і це буде закріплено не тільки на їхньому там державному рівні, якщо така держава ще залишиться, але і на міжнародному обов'язково. Це визнання залишиться, це пам'ятні якісь дати. Це не виключено, що якісь реабілітаційні програми, якісь спеціальні заходи. Все як спокутує навіть ще зараз, так, наприклад, Германія по відношенню до тих, хто потерпав від дії попередників на своїй території. Вони досі відповідальні за це і не знімають з себе цю відповідальність. Тому це дуже надовго і тільки адекватним інформуванням, тою ж зброєю, з якою прийшли, то на тій же і поляжуть, і на тій же укріплиться, правда? Тільки так.